Провокативні ворожі обстріли лунають на Донбасі. Бойовики два десятки разів відкривали вогонь по опорних пунктах села ТОП, переважно зі стрілецької зброї. Певне напруження зберігається в районі Авдіївської промзони. Вночі російські найманці стріляли там із гранатометів та кулеметів. На Приморському напрямку російські найманці застосовували великокаліберні кулемети на околицях Водяного, Лебединського та Талаківки. Обстріли були недовготривалими. На Луганському напрямку наприкінці доби зберігалася тиша. Втрат серед українських військових немає.